78-93-20 продовжується за позовом Карповича Андрія Петровича. Кабінету міністрів третьої особи МОЗ України про визнання про прав вчинено постанову. Судове підготовче засідання, перепрошую, здійснюється у відеоконференції з Дзержинським районним судом міста Кривого Рогу. Також здійснюється пряма трансляція на YouTube-каналі «Судова влада України». У мене в окружному адміністративному суді присутній позивач. Особа встановлювалася у попередніх підготовчих засідань. Сідайте, будь ласка, Андрій Петрович. Його представник Сергій Леонідович Нойков так само встановлювався у підготовчих засіданнях попередніх особ, уповноваження. Є в мене представник преси Регулярного захисту України Дмитрашко Олена Миколаївна. Від кабінету міністрів у мене Богдана Ліна Вікторівна, присутні особи так само встановлювалися. І Самборський Владислав Олегович, Міністерство охорони здоров'я. Всіх осіб, які наразі присутні в мене в окружному суді, судом встановлюється. Шановний працівник Дзержинського районного суду міста Кривого Рогу, повідомте, будь ласка, хто у вас з'явився в засіданні. Працівник там є? Так, так. Шановний. Ернешт Дмитро Сергійович, свідчення. Посвідчення адвоката, так? Ну, там не на підставі довірності. Так, ви були у мене в попередньому підготовчому, так, Дмитро Сергійович, якщо пам'ятаю? Був. Дякую. Це єдиний представник, який з'явився. Більше інших немає? Я вам дякую. Шановні сторони, суд вам повідомляє, що здійснюється повне фіксування процесу, проводиться підготовче засідання, головуючи суддя предмету, підтвердження. Права відомі, відводи будуть на даній стадії. Права відомі, відводів немає. Відводів немає. Відводів немає. Представник? У Черноша відводів стану суду немає. Я вам дякую. Так, шановні сторони, на жаль, там ми пропустили одне підготовче засідання. Зразу повідомляю, Андрій Петрович, до вас зараз суд звертається. Є в мене вже три ваші клопотання. Про зупинення провадження у справі, звернення до Верховного суду, за звернення до Конституційного суду. Ну там перше ваша честь по одним постановам, а другий вже після того, як буде уточнено. Ну дивіться, ситуація що? Що я не проти розглянути це питання. З урахуванням вашої наполегливості, з урахуванням, я так розумію, з вашого останнього клопотання, вас дуже турбує доля окружного адміністративного суду міста Києва. І ну є один момент, і сьогодні я не можу це питання вирішити. А момент заключається в вашій заяві про уточнення подобних умов. Вами ця заява подана. На жаль, я перебувала на лікарняному і від підготовчого засідання тільки не відбулося. Ви подали перед тим підготовчим засіданні. Зараз ми будемо вирішити долю цієї вашої заяви. І з урахуванням цього вже, а потім вже зупинення провадження. Розуміли, так? Так, ваша честь, тому що так, ми приймемо. Дивіться, я прочитала вашу заяву, я так розумію, у вас основний момент цієї заяви в тому, що неправильно зазначено пункт постанови. Так, ваша честь, в одній, я там ще подавав заяву, там от я просто циферку, ну, в підпункті, щоб в пункті був трошки перепутав. Тому я уточнив, щоб не було потім якихось там неможливостей. І міністерство, сідайте. Надійшла заява про уточнення позовних вимог. Там в чому суть? Там 500 постанова. Печатка неправильно зазначена, пункт, спочатку позиває зазначити пункт другий, підпункт другий, пункт другий, потім уточнить в цій частині, зазначить пункт другий, пункт
перше. Все інше, нічого не змінилося. Я думаю, у вас є ця заява про уточнення. Так, я думаю, що ви не заперечуєте, да, щодо уточнення цієї частини. Ну, по суті, нічого не змінилося порівняно з тим, як ви прийняли. Суть, так, тільки уточнення саме в цих постах. Єдине, що з огляду на те, що це все-таки має бути інформація оприлюднена і відома громадськості доведена, то ми вимушені просити суд в разі прийняття цієї заяви виготовити ухвалу про публікацію, щоб ми могли актуальний предмет спору повідомити громадськості. Так, а в мене немає нічого там. У мене 264 стаття КСУ, яка зобов'язує мене зобов'язати суб'єкт владних повноважень опублікувати відповідну інформацію у засобі, яка була опублікована в постанові. Тому наразі, шановний позивач, представники позивачів, ми на даній стадії суд оголосить перерву. З урахуванням прийняття уточнення позовної заяви буде виготовлена ухвала про зобов'язання відповідача опублікувати вже позовні вимоги з урахуванням цього уточнення. Після публікації, підготовчого засідання, ми повернемося до вирішення питання про зупинення. Я наразі далі рухатися не можу. Тому на даній стадії перерва. Кабмін ухвалу прийдете заберете наручно, тому що у вас буде там час показу сьогодні опублікувати відповідно про дату і про наступний час, що я повідомлю додатково. Що ще можна? Ваша честь, дивіться, у мене таке якби пропозиція, якщо тому, що суду необхідно там встановлювати, ну, з іншим судом відеоконференції, да. Це займає досить багато часу. Досить багато часу. Тому я думаю, мій представник також не буде проти, все одно воно транслюється все. Якщо буде можливість, щоб не затягувати там на місяць, на два, найближчу дату визначить. Якщо не буде можливості проведення відеоконференції, нічого страшного, до засідання можна без них. Тому що якби, якщо, наприклад, буде там у суду Дзержинського можливість через місяць чи через два, ну щоб співпали дати, то давай, просто так. Весь цей час Кабмін буде далі продовжувати встановлювати карантин і так він буде тягтись. Тому якщо не будемо найближчу дату, незалежно від того, чи буде можливість із іншим судом, ну, відеоконференцію, чи не буде. Я думаю, якщо потрібно буде, ну, знайду можливість, щоб представники приїхали сюди. Тому щоб не тягти. Тільки щоб небагато. Ні, не ваша честь, ми ж нас небагато, ми люди культурні. У мене найближча дата. От я вам зараз можу повідомити, в мене найближча дата для підготовчого, але там обмежений у нас час буде, тому що це колегіальний день, і там це 26 серпня 14.30. Оце найближча дата. Наступна найближча дата – це 7 вересня. Тобто це в нас ще виходить на півтора місяця, затягнеться розгляд справи. Андрій Петрович, от при всій моїй повазі, ви ж знаєте, я до вас дуже добре відношуся, але ж ви розумієте, ви мені кожного підготовчого засідання подаєте заяву про збільшення уточнення позовних вимог. Я не можу, в мене процедура, ви розумієте, ви подаєте, я її приймаю, я повинна оголосити перерву, зобов'язати Кабмін, здійснити оголошення, і отак воно тягнеться, ну, я ж не можу, щоб суду якісь підпункти правильно вказати, бо тоді я буду веду я вам суд. Я дуже вас розумію, тому що ми маємо те, що маємо. На 26 вересня у нас... 700 справ, я тому я фізично. На 26 серпня ми фізично не зможемо зачитати ці клопотання, тоді доведеться на вересня, на 7. Ну там у нас буде півтори годинки. За півтори годинки я вспію. Вспію. Вони невеличкі, ваша честь, вони ось усі внутрішні штучки. 14.30 і в 16 годині ми там вже буде інше суддя колегіальний. Якщо ми встигаємо, я вважаю, що... На серпень, так? Так. Ваша честь, успіємо, я буду як пулемет зачитувати, щоб ми вклалися в рані. Хорошо. Шановні, відповідач, третя особа, щодо цієї дати. 7 вересня? Ні, 26 серпня. 26? Дивіться, ми призначаємо на 26 серпня, а суд зафіксував, що позивач не заперечує, у разі, якщо у Дзержинського суду не буде цього часу на відеоконференцію, то ми не будемо проводити відеоконференції з судом, ну, з урахуванням того, що у нас пряма трансляція. Ми це зафіксували, це позивача клопотання прийнято, ніхто не проти. Шановний представник позивача Черниш, ви не проти щодо цієї позиції вашого доверителя?
Ну, слушайте, я ж не можу бути проти позиції людини, яка, яку я представляю. Прийшло дня, дивлюся, очі Дзержинському суду, вони надають вам час, я він його надвіє, тому що ви розумієте, якщо ваша честь, на 26-й є можливість, чи не? Надають час на відеоконференцію Дзержинський суд, тому забронюйте, будь ласка. Ми забронюємо, якщо у них буде час, ми цей час забронюємо. У них є, кажуть, що є час. Щоб хтось у мене прийме в будь-якому кабінеті за будь-якому стану, все буде чудово. Тому Добре. Я все повідомлю вашому доверителю, а він все вам повідомить. Добре? Добре, почув. Я вам дякую. Новіка, представник, не заперечуєте? Ні, ваше, не заперечуєте. На даній стадії перерва до 26 серпня, 14.30. 14.30? 14.30, так, запитання. Дось, я так попрошу, дивіться. Так, 26.14.30, так? Так, так. Єдино мені на електронку, будь ласка, в якому суді зробити відеоконференцію.